Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Маємо важливе термінове повідомлення. У компанії «Київстар» знову проблеми зі зв'язком, а масштабний збій відбувся на заході і на півдні країни. Ну, зокрема, компанія повідомила буквально декілька хвилин тому у своїх соцмережах про те, що виникли складнощі із голосовим зв'язком і роботою мобільного застосунку у декількох містах на заході і півдні країни. Спеціалісти компанії працюють над відновленням сервісів. Ми робимо все можливе, щоб усунути технічні проблеми якомога швидше, і перепрошує за незручності компанія «Київстар». Ми знаємо, що це може бути наслідком, та й очевидно і є наслідком масштабної хакерської атаки на компанію «Київстар», яка відбулася 12 грудня. Відповідальність за цю атаку взяла на себе російська хакерська група «Сонцепьок», яка працює фактично у зв'язці з російськими спецслужбами і є, по суті, філіалом, відділом російських спецслужб, які спеціалізуються на кібератаках. І ми пам'ятаємо, що 12 числа внаслідок цієї атаки фактично було паралізовано роботу компанії телекомунікаційної «Київстар», і мобільний зв'язок, і інтернет, все лягло, більше 20 мільйонів, а саме 24 мільйони абонентів залишилися без зв'язку. Ну і зараз частина сервісів була вже відновлена, згодом через декілька діб і інтернет, і голосовий зв'язок почали відновлювати. Однак у низці регіонів, як бачимо, все ще є проблеми зі зв'язком. Зрештою, ці проблеми перманентні, оскільки мережа перевантажена, багато хто перейшов на зв'язок від інших операторів, і так само цей зв'язок не витримує навантаження тієї кількості абонентів, які раптово з'явилися, почали, власне, змінювати сервіси, змінювати операторів. «Київстар» працює зараз над відновленням повноцінної роботи, але все ще бачимо, що з'являються, так мовити, рецидиви цієї атаки, яка відбулася 12 числа, і до кінця відновити повноцінну роботу сервісів не всюди вдається. Є повторні, бачимо, такі от проблеми і труднощі. Зараз на заході, на півдні країни, якщо ви зіткнулися з подібними труднощами, то повідомляємо, у чому причина, що компанія, власне кажучи, зізнається і підтверджує те, що є такі проблеми, і працює над їхнім усуненням. Наразі це була найбільша взагалі хакерська атака в історії на телекомунікаційну компанію в світі, не тільки в Україні, як от повідомили представники компанії «Київстар». Подібні прецеденти були і в інших країнах, але не таких масштабів, щоб аж 24 мільйони абонентів на великий час залишилися без будь-якого зв'язку. Зараз вже бачимо, що таке повільне відновлення, одужання фактично цієї атаки триває, але в кількох регіонах знову виникли сьогодні зранку труднощі, про що вас, дорогі глядачі, повідомляємо. Зверніть увагу на цю обставину. Зараз або намагайтеся перейти на сервіси інших операторів, або ж користуйтеся там перманентно сервісами Wi-Fi чи дротового інтернету, тощо. Треба цей час якось нам разом перебути і ці труднощі пережити. Що ж, далі будемо рухатися до інших тем сьогоднішнього дня. Поговоримо, зокрема, і про міжнародну політику, і про заяви президента Зеленського на прес-конференції, які стосувалися надзвичайно важливих, гарячих тем сьогоднішнього нашого життя, і стосунків України із сусідами, і західної допомоги, і питань мобілізації та внутрішньополітичних питань. Все це президент коментував. Ну, але хотілося б, власне, нашу розмову з наступним гостем зав'язати із теми, яка сьогодні, ну, фактично вночі за нашим часом, з'явилася у інформаційному просторі за океану. Йде мова про рішення Верховного суду штату Колорадо заборонити Дональду Трампу брати участь у президентських виборах у США. Новина нібито американська, але прямо нас стосується, оскільки Трамп, як ми знаємо, має доволі таки непередбачувану, різку і популістичну позицію стосовно війни Росії проти України. І от у штаті Колорадо все-таки було прийнято рішення Верховним судом цього штату, не всіх Сполучених Штатів, а виключно штату Колорадо. За невеликої переваги голосів це рішення було прийнято
4 за і 3 проти. І суд дійшов висновку, що Конституція забороняє претендентові на висунення від республіканської партії Дональду Трампу на 2024 році з'являтися в виборчому бюлетені через його роль у підбурюванні до насильства проти уряду США. Йде мова про так званий похід на Капітолій або штурм Капітолію. Цю справу все ще розглядають в американських судах. І подібні спроби відсторонити Трампа від виборів, заборонити йому балотуватися, вони з'являлися не лише в Колорадо, але й в Мічигані, Міннесоті, Нью-Гемпширі, інших штатах. Там до кінця не були до такого рішення доведені. В деяких штатах все ще на етапі розгляду справи перебувають, десь результат був негативний, але от у Колорадо все відбулося, і суд таки постановив, що Трампа треба виключити з виборчого списку республіканців наразі на рівні праймеріс, але це означає, що тоді Трамп взагалі не може висуватися як кандидат від республіканців, якщо він у праймеріс участі не візьме і не переможе на них. І, відповідно, втрачає тоді взагалі цілий штат Трамп як можливість для балотування і бути там кандидатом. А без цього пазлу, відповідно, все інше не складається, тому що вся система американських виборів побудована так, що має бути участь кандидата у всіх штатах зареєстрованою і відбутися передвиборча кампанія, виборча гонка, голосування, зрештою. Відповідно, Трампу справді загрожує відсторонення від виборів. Його юристи вже, його команда вже заявили, що будуть подавати апеляцію у Верховний суд Сполучених Штатів Америки. Однак, остаточний список кандидатів у Колорадо від республіканців на праймеріс має бути затверджений до 5 січня. Часу залишається зовсім небагато. Ясно, що юристи у Трампа дорогі і фахові, вони, очевидно, встигнуть подати апеляцію. Рішення цього суду, яке зараз відбулося, буде на певний час зупинене, але зрештою до 5 січня мають визначитися, Трамп у списку кандидатів чи ні. І, звичайно, що це значно зараз підігріває і навіть перевертає історію із його балотуванням на виборах, і як наслідок і можливий результат виборів, як це вплине, можливо, зараз на дебати в Конгресі між республіканцями і демократами, які шукають консенсус щодо, зокрема, оборонної підтримки України.